Я прийшов в тюрму, німецький мундир. Німець напивши, де ж нас на вулиці, напивши, там пол п'яний лежить колоніса, коли мене, бо я там на Брішній вулиці живу. Я прийшов, то мій легко каже, слухай, а він прийшов до мене, тут німак напивши, п'яний, каже, що з ним робити, давайте нічого за волочем до ліса. Я кажу, чекай, давай розберемо його на голову. Я вже скинув з нього мундир тишою, штани, блюзу, шапку. І Німака лежить голий. Німака пробудивши, голий і помаленьку пішов до полка. А я туди у тім убранню пішов в партизанку, в тім німецьку, як німець, і пішов. А мене ви були б москалі знахали. Я сидів в хаті, а вони прийшли пити горілу воду з ведра. Та я до мами, а мама ж зашла, думала, а я в хаті сиджу. Я не був німецьким бранням, вони мене було не зачіпали. І то ще майже вже мене відразу не застріли там, як німці. От. А мама зашла, вони щось побачили по мамі, що мама, вони потім полку витлумачували. А я підходив двері і підслухав, як вони говорили за мене. А вони туди, він каже, там хтось може бути, бо дивись, та господиня навіть говорити не може. Я, вони прийшли до хати, а я сиджу. А вони, НДР, руки вверх. Я туди підніс руки, вони мені зв'язали руки назад. О, ти є фріз? Я кажу, що є фріз? Я звідти з цієї хати. А от я маю чому друка. Ну я їм кажу, я іншу розібрав на голову. То вже москалі так? Так. І вони мене взяли в полку. Я в полку принашував, і мене туди пігнали в тюрму, що я в носах. Вже чесно знімали з мене, що я трохи посидів.